Удар по штабу Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі. Перші «Абрамси» будуть в Україні вже наступного тижня. І очікування від поїздки Зеленського до Канади. Про це розповімо у дайджесті «Суспільного. Несеться». Три потужні вибухи сьогодні вдень пролунали в тимчасово окупованому Севастополі. Це був ракетний удар по штабу Чорноморського флоту Росії, заявила окупаційна влада. Так званий губернатор окупованого міста заявив, що цивільна інфраструктура навколо штабу флоту в Севастополі не пошкоджена і люди на вулиці не постраждали. О 3-й годині пожежу у штабі ще гасили. Так, почалось. Через події в Криму рух Керченським мостом вдруге перекрили. Також призупинили рух морського пасажирського транспорту в Севастополі. У Криму після удару по штабу ще раз звучала тривога, розповіли нам вже місцеві. Крім того, вибухи сьогодні чули і в районі аеродрому в місті Саки та Гвардійського під Сімферополем. Міноборони Росії звітують, їхнє ППО збило 5 ракет. Але через удар загинув один військовий та пошкоджено історичну будівлю штабу Чорноморського флоту. Згодом там уточнили, військовий не загинув, а зник. Щодо коментарів з нашого командування, то наразі є допис командувача повітряних сил ЗСУ Олещука у своєму телеграм-каналі. Він поширив відео із наслідками атаки на місто, яке публікують у соцмережах, і написав: «Ми ж обіцяли, що далі буде», та подякував українським пілотам. Але тут треба згадати ще заяву очільника розвідки Буданова. Українські військові здатні уражати цілі в будь-якій точці Криму. Про це наприкінці серпня він казав в інтерв'ю Радіо Свободі. Він також додавав, що деокупація Криму неможлива без військових та бойових дій. Танками «Абрамс» та новим пакетом військової допомоги на 325 мільйонів доларів. Такі основні результати поїздки українського президента до Вашингтону. Перші танки «Абрамс» надійдуть до України вже наступного тижня, підкреслив Байден під час виступу на зустрічі із Зеленським. А також обіцяв змінити протиповітряну оборону України. Щоб захистити критичну інфраструктуру, тепло та електрику у найхолодніші, найтемніші дні року. Це включає другу батарею систем протиповітряної оборони «Хавк» з постійним постачанням «Хавк» та інших систем щомісяця упродовж року. Свіжий пакет допомоги також включає ракети ППО, додаткові боєприпаси для «Хаймарс», кулемети для протидії дронам, артилерійські снаряди та джавеліни, а ще 3 мільйона патронів та тактичні авто. Після зустрічі у Вашингтоні Зеленський оголосив про новий рівень у стосунках із Америкою і розповів про довгострокову домовленість між США та Україною про спільне виробництво зброї, зокрема ППО. Це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, ППО. Готуємось створити нову оборону екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю. Також у Пентагоні домовилися і про оборонну підтримку. Понад 2000 американських компаній, що займаються озброєнням, тепер можна буде залучати до роботи в Україні. Відповідну угоду підписав український міністр з питань стратегічних галузей промисловості. Додаткової допомоги Україна очікує і від Канади. Задля цього після Америки Зеленський вирушив до міста Оттава. Там він вперше особисто виступив з промовою перед місцевим парламентом. У відповідь канадці мають оголосити про чергову допомогу Україні, повідомляє «Голос Америки». Точний перелік цієї допомоги поки нам невідомий, але за даними видання, які посилаються на свої джерела у канадському уряді, допомога може включати військову техніку та навчання пілотів на літаках F-16. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Канади Зеленський та Трюдо підпишуть угоду про продовження зміцнення економічних зв'язків між країнами. Також після виступу перед парламентом Канади лідери поїдуть до Торонто. Там запланована зустріч з представниками вже канадського бізнесу, адже Україна розраховує на посилення приватних інвестицій. І переходимо до останньої теми в цьому випуску. У Черкасах завершилась пошуково-рятувальна операція. Там вчора на готель впали уламки ракети. Загиблих, на щастя, рятувальники не знайшли. Про це повідомив начальник місцевої ОВА. І, за його словами, 11 людей постраждали, з них шестеро у лікарні. Дві людини перебувають зараз у тяжкому все ж таки стані. З місця удару було вивезено майже 600 тонн будівельного сміття.
Армія РФ завдала ракетних ударів по Кременчуку. Одну ракету збили сили ППО, але є влучання в цивільну інфраструктуру. За попередньою інформацією, є загиблі та поранені. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Суспільне вже працює на місці. Наслідки удару ми вам покажемо у відео на каналі невдовзі. А ми продовжуємо стежити за подіями у Криму та поїздками президента Зеленського, тож підписуйтеся на канал і пишіть ваші коментарі щодо формату «Несеться». Нам, звісно, цікаві ваші думки.